кажуть, розпіарений продукт. Що ж його розпіарювати, якщо і так на нього ціна найнижча, а якість найкраща? Що ж тут говорити, якщо ми не встигаємо підвозити його? Люди розгрібають, пакуємо щодня, відправляємо щодня. В чому фішка цього продукту? Це Magma Weld. І тут саме турецька сировина. В ньому класний хімічний склад того металу. І коли ти зварюєш, вже якщо класний хімічний склад, він не летить, не бризкає. Рівномірно зварює через те, що він на правильному обладнанні розтягнутий. Стабільна калібрація – це запорука, коли ролики два прижимають, вони з однаковим зусиллям прижимають. І якщо неправильно відкалібрований дріт, він що? В тому місці, де він в мінусі пішов, він починає лизати, він починає пробуксовувати. З цим дротом такого не буде. І правильний дріт Magma Weld, тому що це саме виробник, це не бренд.